Юрий Витальевич, сегодня новость, наверное, номер один, связанная с прокуратурой. Это обвинительный приговор двух военнослужащих, которые задавили на МТЛБ девочку. Насколько известно, 2,4 года. В этой связи вопрос, немало ли за убийство приговора? Згідно закону, я не маю права коментувати дії судів. Вважаю, що можу підтримати це рішення не з точки зору скільки, а з точки зору, що люди отримали реальне покарання. Я думаю, що конкретно для Костянтинівки та й для всієї Донеччини це важлива річ, яка показує, Україна ставиться по закону до всіх, в тому числі до своїх солдатів. А скільки вимагала прокуратура? Прокуратура вимагала дещо більше, але суд прийняв тільки йому належне рішення. Більше ніхто його не може. Та, можливо, в апеляції буде перегляд. Але я зараз закликаю поговорити не про терміни. Та, звичайно, я пам'ятаю той день, коли це відбулося, вечір раніше. Я пам'ятаю, яку страшну реакцію це викликало на Донеччині. Як це сильно ударило по українській армії. І тому сьогодні ми можемо сказати, слова, які тоді говорили командири і жителям, були правдою. Ми притягнемо їх до відповідальності. З іншого боку, солдати також тоді ще не відчували силу своєї зброї. Очевидно, до цього і апелював захист, і суд виніс таке рішення. Будь ласка, яким образом відбувається чистка рядов на Донецькій обласній прокуратурі? Мога ли бути такі обліку? Ну, як ви розумієте, я не можу вам сказати, скільки відсотків буде прочищено. Я вважаю, що дуже багато вже відбулося, бо багато хто просто пішов по своїй волі із прокуратури, яка ставить такі вимоги. Можу сказати, що це йдеться про тисячі людей. В ході кампанії доброчесності через декларації доброчесності прокурорів з органів внутрішніх справ було звільнено декілька сотень прокурорів по всій країні. Зараз ми нарешті закінчили формування Генеральної інспекції. Буквально цього тижня я підписую остаточний наказ про персональний склад 90 працівників Генеральної інспекції. Вона буде караючим мечем по всій Україні. І тому чистка тепер ділиться буде двох видів. Перше – заява про відставку, до якої я вже закликаю заступника Слов'янської прокуратури, який вчинив п'яний дебош на блокпосту і ховається на лікарняному. Ви, можливо, чули, я ставив завдання. Або відвідати, допомогти йому виздоровити і додому з звільненням по статті. Або довго лікуватися, але дочекатися приїзду Генеральної інспекції, яка порушить кримінальну справу. І так буде скрізь. Для мене також принципово, що тут в Краматорську був засуджений прокурор, який був затриманий під час отримання хабара. Це також новий знак. Прокуратура припинила колишню дебільну, вибачте за це слово, практику покривання своїх, коли прокурор не відповідав ні за що. Я першим своїм рішенням генпрокурора звільнив одного працівника, який винен в смертельному ДТП. І він до мого приходу декілька років працював на посаді в Генеральній прокуратурі. Я його звільнив як сигнал. Вседозволеність, покривання, закінчено. І це був не просто піар. От Краматорський випадок підтверджує, ми своїх не здаємо. А злодіїв у прокурорських погонах будемо ловити і здавати. Бо вони не свої. Сьогодні 14 декабря була прокурор Янукович, був обвинений в нечоловічності, був ранений. Була несколько версій произошедшего, і одна з них була в соцсетях, що, можливо, прокурор Янукович сьогодні сказав, що може гарантувати Януковичу безпеку доставки його до суду з кордону Російської Федерації. За яких умов це може бути і яким чином це може зробити? Та ми вже всієї прокуратури заманюємо Віктора Федоровича під будь-які умови. Будь-які гарантії безпеки, будь-які гарантії обраного ним харчування. Єдине, що ми будемо обирати місце його перебування. Конкретно в камері ізолятора Служби безпеки України.
бо він звинувачується в скоєнні особливо тяжкого злочину зрада батьківщині, зазіхання на територіальну цілісність нашої держави. Тому, з моєї точки зору, справа йде так, як їй належить. Думаю, що чекаю з нетерпінням рішення Печерського суду про початок досудового, дозвіл на початок спеціального, по-народному кажучи, заочного досудового слідства, враховуючи, що у нас невелика кількість матеріалів і свідків, планую, що в найближчі місяці Янукович отримає матеріали досудового слідства на руки для вивчення, а далі розпочнеться судовий процес. Планую, що це відбудеться в першому кварталі наступного року. Як ви розумієте, для тих, можливо, я поясню для тих, хто скептично до цього ставляться, до заочного судження. Це означає, що від Мірхія до крадених грошей все буде конфісковано, якщо суд прийме обвинувальний висновок у дохід держави. Та я нерівно дишу до Януковича. Мушу це визнати. Але все слідство відбувається по закону, строго у відповідності з українським чинним законодавством. І якби його захист не проявляв чудеса артистизму, а також маніпуляцій, ми будемо діяти по закону. Ви, можливо, чули про те, що захист Януковича заявив, що йому не був вручений обвинувальний акт, який зачитував, вибачте, підозру, який зачитував Луценко. Це маніпуляція. Я не зачитував підозру. Я роз'яснював підозру, яка була вручена Януковичем в установленому законом порядку, поштою та його захисту очно. Якби його захист не намагався дискредитувати наші дії, ми діємо чітко в відповідності з Кримінально-процесуальним кодексом, прийнятий по Віктору Федоровичу, по законам України, і або заочно, або очно він постане перед українським судом. Впевнений, що суд прийме об'єктивне рішення щодо ймовірної зради батьківщини екс-президентом України. Можу підтвердити слова Руслана Кравченка про те, що одним із свідків, який дав надзвичайно важливі покази, є колишній депутат Державної Думи Російської Федерації, котрий давав покази про вплив, підписаного листом заклику до Путіна ввести війська в Україну, на рішення Державної Думи про використання Збройних сил Російської Федерації за кордоном. Ми отримали ці покази, і вони будуть обов'язково покладені в основу майбутнього звинувачення. Все йде по плану, і слідство, і суд буде швидким, але справедливим. Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, відкрите ли хоч одне уголовне діло вже відносно міліціонера, який займає должність в Донецькій області? Так, як ви, можливо, тут під дверима ближче стояли, я якраз це завдання ще й наставив. Перепрошую, що за вашу відсутність, я повторю тепер до вас усіх. Одним із недоліків діяльності Донецької обласної прокуратури я вважаю відсутність ефективного слідства щодо організаторів та ідеологів сепаратизму в Донецькій області. Як ви знаєте, підозрюваний в організації сепаратистського руху в Луганській області пан Єфремов, уже слідство завершено, він ознайомлюється з матеріалами досудового слідства. Думаю, що в найближчий час він завершить це ознайомлення, скажімо, місяць. Після цього буде прийнято рішення про місце проведення судового процесу. З великою долею ймовірності я можу сказати, що це буде Луганська область. Думаю, що це буде і політично, і юридично правильно по місцю скоєння злочину. І саме там, де ідеологи сепаратизму відкрили двері війні. Донецька обласна прокуратура не спрацювала в цьому напрямку. Я не буду підбирати м'яких слів. Немає результатів щодо організаторів і натхненників, і тих, хто фінансово та організаційно підтримував сепаратистські рухи в Донецькій області. В тому числі керівників силових структур, які фактично зрадили присягу, і або прямо, або... Тобто або активно, або пасивно сприяли проведенню референдуму та подальшим сепаратистським діям. Така задача обласному прокурору поставлена публічно, і зараз я продовжу деталізувати її, як ви розумієте, не перед камерами телебачення, а при очній розмові. Впевнений, що це дасть результат. Моя позиція тут дуже проста.
Я усвідомив простий принцип: непокаране зло регенерує себе у камері Лук'янівської в'язниці. Нікому цього особливо не бажаю, тим більше колегам. Вони мають це усвідомити в найтяжчій ситуації, яку переживала Донеччина за часи свого існування. Просто треба усвідомити, непокаране зло регенерує себе. Ми не маємо права закрити очі на тих, хто діяв проти країни. Інакше вони знову повернуться. Тому я буду вимагати від прокуратури Донецької області наступу в цьому напрямку. Звичайно, генеральна також спати не буде. Можна ще питання? Все. Ще питання можна? Да, прошу. А суд Москви сьогодні визнав правову звітність в Україні державним правоохоронцем за позовами. Уже? Так ніби ж тільки тиждень тому почали. Уже визнав? Ну, нехай щастить. Ви ж знаєте, як це перекладається. Да. Скажіть, а що відомо у справі зі перестрілкою? Я вибачаюся, тут, якщо вже так, якщо серйозний коментар, у всьому шоу, яке влаштував захист Януковича під час скайп-зв'язку з українським судом, був дуже один важливий юридичний момент. В виступах, а потім подальше на прес-конференції, громадянин Янукович назвав Петра Олексійовича Порошенка президентом України. Це був єдиний юридично значущий його виступ. Ні, я неправду сказав. Другий, дуже важливий, присущий тільки Віктору Федоровичу елегантністю. Він публічно признав, що підписав письмо у об'єднанні військ на території України. Потім, правда, з присущною йому умственною оригінальністю, він сказав, що він його підписав, але не ввел в дійство. Ну, нічого. Ми дуже дякуємо за співпрацю його з українським слідством. Тому, якщо говорити серйозно, Україна, слава Богу, зупинилася перед тим, щоб підпорядковуватися рішенням Московського суду. Скажіть, будь ласка, що відомо у справі перестрілки правоохоронців у Княжичах? Чи аналіз якийсь дало? Я для вас ще повторю, бо я вже насправді про це розповідав у парламенті. На цей момент слідством точно встановлено, що за трагічним збігом обставин, а також через службову недбалість керівників цієї операції, працівники різних підрозділів зіткнулися в одному місті, і ще раз скажу, без належної підготовки операції діяли за своїми посудовими інструкціями і відкрили вогонь один проти одного. Тепер поясню, що це означає. В кінці, в останніх числах серпня, в Києві на проспекті Перемоги був здійснений розбійний напад на двох осіб, які вийшли з обмінного пункту. Люди в формі СБУ, ну інше, в чорній формі з надписами СБУ, здійснили розбійний напад, заволоділи валютою. Через декілька днів правоохоронці міста Києва знайшли автомобіль, кинутий цими зловмисниками, поблизу від проспекту Перемоги міста Києва. Ця знахідка, а також ряд інших оперативних дій, дозволила вийти на ймовірних організаторів розбійних нападів у Києві та навколо нього. В ході санкціонованих судом оперативно-розшукових дій і негласних розшукових дій, було встановлено ймовірного організатора цих розбійних груп. Ним виявився колишній працівник Міністерства внутрішніх справ України, а також ряд пов'язаних з них осіб. В ході негласного спостереження за фігурантами було встановлено, що, ну, почуто і встановлено, що вони висунулися в село Княжичі, а потім, як стало зрозуміло з їхніх розмов, планували здійснити розбійний напад на один із будинків. В цьому будинку, за рішенням керівника столичної міліції, поліції, було задіяно спецпідрозділ КОРД, а також бійців полку особливого призначення столичного гарнізону, які зробили засідку. На сусідній вулиці був виставлений пост розвідки. Пост розвідки прибув в 00 годин. Буквально через півтори години спрацювала сигналізація із будинку поруч з постом розвідки.
Туди поїхала перший автомобіль до цього, пізніше другий автомобіль до цього. Тепер це називається поліція охорони. На жаль, через, знову ж таки, службову недбалість, вони не були обладнані проблисковими маячками, що зіграло свою ключову трагічну роль. І всім диванним експертам, які кажуть, що неможливо не побачити машину, відрізнити машину цивільної від машини поліції охорони, ну, по-перше, всі були проінструктовані про те, що злочинці можуть використовувати форму правоохоронних органів, які при першому розбійному нападі. По-друге, якщо дивитися в лоб на машину ДСО, ви не побачите, бо в ній тільки одна вузенька полоса. Всі надписи на борту. Далі працівники поліції охорони або ДСО по-старому по слідам на снігу вийшли на пост розвідки. Затримали цих двох осіб, про що вони по мобільному повідомили своєму керівнику. Керівник зв'язався з оперативним штабом. Оперативний штаб, замість того, щоб дати наказ про розвідку, про інші передбачені в таких випадках дії, дав команду йти на штурм і визволяти своїх. Засідка взяла цивільний автомобіль, розділилася на дві частини. Одна поїхала в цьому автомобілі, інша побігла, що вже було само по собі неправильно, бо без розвідки. В лоб один до одного, що стало на лінію ймовірного, і, на жаль, потім це відбулося вогню своїх же. Вийшли і оточили два екіпажа поліції охорони. Зараз тільки балістична та трасологічна та комплексна експертиза може відповісти, хто перший відкрив вогонь. Водій ДСО, який побачив, сидів за рулем з автоматом на колінах і побачив, що на нього йде людина з автоматом з корду. Хто перший відкрив вогонь? Водій ДСО чи працівник корду? Скаже експертиза. Але, ну, при всій повазі до і світлій пам'яті до загиблих працівників поліції, черговість тут не має значення. Значення має службова недбалість з особливо тяжкими наслідками їхніх командирів, які віддали непродуманий наказ на проведення цієї форс-мажорної операції. Вони допитуються. В цілому в справі проходить, якщо мені пам'ять не зраджує, 17 працівників столичної та сусідньої з Київської області поліції. Ми чекаємо експертиз. Експертизи будуть не менше місяця, можливо, півтора. Після цього буде проведено відтворення подій злочину на місці. Після цього ми будемо розуміти, хто з якої черговості стріляв. Відповідно, знову ж таки, будуть статті по вбивству з необережності або іншої кваліфікації по вбивству, по загибелі людей. А щодо керівників, безумовно, слідство, яке вже забрано в ГПУ, дасть оцінку їм, цим посадовим особам. Я вважаю, що зараз робиться все можливе для того, щоб вияснити і, скажімо так, трасологію, вистріли тощо. І головне – оцінити дії службових осіб. Результати можна очікувати в кінці першого кварталу наступного року. Скажіть ще, будь ласка. Колеги, останні питання. Будемо дякувати Юрію Віталійовичу. Прошу. Ви були у Костянтинівці, у Краматорську і були на передовій. Мета? Я не відкрию великого секрету, якщо скажу, що Україна одночасно веде дві війни. Одна війна із зовнішнім супротивником, Кремлем і його сепаратистськими посіпаками, а інша війна з криміналітетом. Черговість саме така. Тому черговість візиту саме така. Спочатку я приїхав на передову, завіз хлопцям безпілотник, який вони замовили, українського виробництва, особливий, ну, принаймні, їхні спеціалісти, самі сказали, які вони хочуть, такі отримали. Також завіз півтора десятка книжок, бо знаю, що солдат має дозвілля і краще його заповнити розумними книжками. У мене, наприклад, в домашньому альбомі улюблена фотографія мого сина з-під, тоді ще він був під Волновахою перед Донецьким аеропортом. Вона виглядає так: Сашко, автомат, тушонка,
Левин знак. Знак. Я чистив у церкві. Ну і, звичайно, і щель, щоб чого скотитися туди. Тому думаю, що бійцям сподобається і той, і інший подарунок. Що, крім того, подивився на Горловку, яку знаю з 8 класу, а це був 1980 рік, коли в Горловці виграв третє місце Республіканської олімпіади по англійській мові. Дуже добре пам'ятаю ті часи, тому подивився на близьку Горлівку з надією, що скоро пройдуся по бульварам, де буде так само багато троянди, як в ті роки, які я пам'ятаю. І набагато менше небезпеки, ніж, на жаль, вона сьогодні є. Далі приїхав в Костянтинівку і тут, в Краматорську, ще з одної особливої місії. Ми прийняли рішення, кожна обласна прокуратура закріплена за одною районною прокуратурою Донбасу, Луганської, Донецької області. І пропонуємо дітям наших співробітників, а також дітям із сиротинців, які знаходяться на території областей, ну, відпочити і на Різдвяні свята, і потім літом в тих можливостях, які має Львівська, Полтавська, Сумська, Миколаївська, будь-яка інша область. Десятки співробітників прокуратури і, ну, дуже багато десятків також, навіть більше, ніж прокурорських дітей, будуть дітей із сиротинців, поїдуть до наших колег відпочити. Також дітям вручав книжки. Книжки видавництва «Баба Галамага», якого я вважаю, ну, можливо, такою, справді заслугував, їхній керівник справді заслугував звання Героя України за те, що зробив українську книжку модною. Мене приємно вразили емоції дітей, на мою не зовсім якісну роботу Дідом Морозом. І головне, як вони легко читають українські вірші, котрими я виховував своїх дітей. Ну, а потім майже робоча нарада. Скажу відверто, що це була не зовсім той розбір польотів, який я роблю у власних прокуратурах. Це був такий лайт-варіант, все ж таки Новий рік. Насправді, мета мого приїзду – показати, що Україна цінує і любить всіх, хто бореться із зовнішнім і внутрішнім ворогом тут, на території Донбасу. Мій меседж дуже простий. Прокурорські працівники мають тут, на Донбасі, бути вдвічі якіснішими, бо саме тут передова, по якій оцінюють, чи добре жити в Україні, чи краще бути українцем. З іншого боку, я хотів їм і подякувати, бо в важких умовах, в тому числі і з переселенням, і зніманням квартир, люди виконують ту роботу, яка сьогодні є непопулярною, важкою, малооплачуваною. Мені здається, ми почули один одного. Луценко не може бути генеральним прокурором, який дає результат завдяки своїм особистим здібностям. Це не може зробити ніхто. Я не геніальний прокурор, я просто генеральний. Я можу давати результат лише тоді, коли будуть працювати хоча б дві третини прокурорів нашого відомства. Разом ми можемо дати і результат суспільний, і результат особистий. Парламент зараз збільшує нам зарплату на 60%. Це результат, що зверніть увагу, без жодної критики в парламенті. Бо раніше будь-яке підвищення силовикам натикалося, ну, м'яко кажучи, на серйозну опір не тільки опозиції, але й коаліції. Сьогодні всі розуміють, прокуратура почала мінятися. Ці ржаві колеса почали прокручуватися. Дамо ще більший результат, буде більший заклад. Зможемо довести, що ми виконуємо свою функцію. Луценко зможе спокійно відійти і перехреститися після цього чергового пробування в своєму житті. Але поки що про це ще не говориться. Будь ласка, коротке питання. Одне коротке, скажіть, будь ласка, як у вас взаємодія з воєнною прокуратурою, а саме з Анатолієм Матіусом, Костянтином Кирком, що є проблеми, чи можна... У мене є дуже класна з ними взаємодія, вони мої підлеглі. А довольні ли ви їх роботою? І так, і ні. Не буває, знаєте, життя мене навчило глибини. А що відверто, тюрма мене навчила глибини. Не буває чорно-білих відповідей на оцінку людей, будь-якої. І Матіос, і Кулик мають і плюси, і мінуси. Наразі їхні плюси переважують їхні мінуси. Я бачу, що те, що вони мають зробити для суспільства, і те, що вони вже зробили за цей період, є неспівставно більше, ніж підозри, а інколи і чутки, які про них поширюються.
ще раз, моя чітка позиція. Покривання корупції, а тим більше злочинів внутрі прокуратури відійшло назавжди в минуле. Все, що стосується мене, я нікого покривати не буду. Я не позвоню ніколи чи своїм колегам, наприклад, з НАБУ, чи судді, чи кому-небудь іще, з тим, щоб прикрити злочини працівників прокуратури. З іншого боку, якщо це ще не доведені обвинувачення, а людина знаходиться на відстані атаки проти найрезонансніших злочинців або найрезонансніших підозрюваних у найважчих злочинах, я мушу з ними співпрацювати. І Матіос, і Кулик на цей момент мають вже великі результати, які ми відчуємо вже в першому кварталі наступного року. І в справі Януковича, зверніть увагу, це військові. І в справі Курченка, Клименка, і це військові. І ми розуміємо, які гроші їм протистоять. Я не хочу називати ще одну справу, яка ще раз на нас, що цих двох. Ще більше. От коли ми її зробимо, я вам виведу героїв з нагородами. Дуже важливо. Але з іншого боку, хто б не вчинив злочин, за нього має відповісти. Те, що засуджений колишній прокурор Краматорська, правда, дуже довго, але це сигнал. Те, що відповіли військовики, це сигнал. Україна тим і відрізняється від Росії, ЛНР, ДНР і всього, що в нас було до революції, тим, що ми даємо справедливу оцінку будь-кому. Інакше нова країна збудується. Тому зараз я би вам ще правильніше це характеризувати. Чи ви питаєте, чи між ними є проблеми? Ні, між вами. Ще які, і між нами є, і між ними є. Це ж ви знаєте мою легендарну відповідь. Без Тетяни не буває любові. Можна ще питання? Дякую. Юрій Ізович, можна ще питання? Сьогодні, щодо заручників, сьогодні звільнили двох жінок, заручників, там, скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, скільки зараз нам залишається, чи як ми можемо її зрозуміти? Йдуть дуже важкі політичні перемовини. На жаль, наші заручники, наші полонені стали ще одним видом зброї Кремля проти України. Враховуючи, що Україна вже має боєздатну армію, Росія вже не має можливості дестабілізовувати ситуацію там, наступом, оточенням переважаючих сил противника. Ну, я дуже чітко пам'ятаю цифри. Іловайський котел – це 17-1 особового складу, відповідно, Російської Федерації плюс сепаратисти і українських збройних сил. Тепер така ситуація неможлива. Чим можна підривати стабільність України? Внутрішніми заворушеннями. Як їх організувати? Через існуючі помилки керівництва. Це правда. І це активно використовують не тільки наша опозиція, але й кремлівська пропаганда. І через біду, яка в серці кожного з нас. Бо добре, там, живучи тут в Україні, ти кожен день чи кожен вечір все-таки пам'ятаєш, що люди в тюрмі, ті, які за тебе воюють. Це використовується як нова зброя проти України. Що з цим робити? Використовувати всі можливі методи. Як ви бачите, Україна вже пішла навіть на те, щоб давати наперед людей, котрих вимагають передати сторона так званої ЛНР-ДНР. Ми готові на це. Хоча якби російське керівництво, а тим більше їхні маріонетки, дійсно вірили в Бога, що я взагалі-то виключаю, бо людина, яка йде проти своєї держави і проти своїх людей, не можна вірити в Бога, не люблячи ближнього свого. Але з іншого боку, якби вони дійсно сповідували те, що говорять в телевізор на фоні храмів, то на Різдво був би обмін всіх на всіх. В будь-якому форматі, в будь-якій черговості. Просто неприпустимо мордувати людей через політику, тим більше солдатів. Чи дійдуть ці слова до них? Я особисто сумніваюся. Але навіть якщо в тебе є шанси 1%, ти мусиш за це боротися. Повірте, я дещо знаю про діяльність і президента, і СБУ, і прокурорів, і суддів, і поліції. Дехто з них
ну, серйозно ризикує, бо йде на грані фолу. Вони роблять все. Закінчиться війна, розкажу більше. Бо як це робиться, звідки береться інформація, розкажемо потім. Єдине, чого категорично відкидаю, не можна на цьому будувати політичну діяльність. Ні Путіну, ні сепаратистам, ні українським політикам. От тема армії, а тим більше тема полонених, не має бути політичною. Це табу для кожної людини. Це просто треба зробити. Але точно не використовувати в своїй партійній пропаганді. Або контрпропаганді. Це для мене, і тому я так, можливо, вам не інформативно відповідаю. Дякую.